Доброго ранку всім! Запрошую вас на заняття по ознайомленню з природним довкіллям. В грудні виють заметілі, вкрили ковдри білі-білі, і луги, і долини, поле спить, дрімає все навколо. Грудень скрізь господарює, замки крижані мурує, на ялинові верхи одягає кожухи. Грудень місяць рік кінчає, нас до свята наближає. Прийшов перший місяць зими – грудень. Він дарує мало сонячних днів, частіше стоїть похмура і холодна погода, тож і звуть його в народі студень – ворота зими. Земля ще не встигла повністю охолонути, тому перший сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши декілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Грудень на всю зиму землю остуджує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. У грудні господарює зима. Застиг дремучий ліс, дерева поринули в глибокий сон. Усе навколо біле-біле. Цієї пори у відкритому полі гуляє крижаний вітер. Холодно та незатишно в лісі, особливо вовкам та лисицям. А ось тому, у кого є тепле лігво, нірка чи гніздо, у кого повна комора запасів, у цей час комфортно та спокійно. Грудень завершує календарний рік. Попереду новорічні свята. І кожного з нас тішить душу сподівання, що наступний рік буде мирним, кращим, щасливим і багатим на приємні моменти життя.